О том, что нужно менять госбюджет и увеличивать соцрасходы, говорили сегодня в Верховной Раде во время часа вопросов к правительству. Премьер Владимир Гройсман заявил, что такие решения можно принимать только по результатам экономического роста. Але саме головне питання – це зростання національної економіки. От ви говорите, треба внести зміни в бюджет. Да я обидвами руками, щоб внести зміни в бюджет. 1,5 мільярда треба внести зміни в бюджет для того, щоб додатково забезпечити ще шахтарів. Нам потрібні десятки мільярдів, щоб зробити перерахунок пенсій. Це десятки мільярдів. Я сам один із самих зацікавлених осіб, щоб люди жили краще, щоб вони позитивно сприймали ситуацію в державі і так далі. Я думаю, ви це розумієте. Тобто в нашому плані зростання економіки і все, що заробить економіка, ми віддамо людям. Це принципово важливо, і я думаю, що у нас не буде жодних з вами розбіжностей.